Друзі, вітаю з прийдешніми святами. Ми знову на будівництві житлового комплексу «Форвард», де попри холодну пору року кипить робота. Будівельники поверх за поверхом зводять сучасний, компактний та надзвичайно комфортний житловий комплекс. Ми будуємо житло, що стане ком'юніті однодумців, які звикли жити динамічно. А тепер подивимось, що у нас відбувається на будівельному майданчику. Секція А. Тут добігають кінця роботи з утеплення фасаду. Подальше оздоблення продовжиться весною 2022 року за сприятливої погоди. Дах виконаний на 80%. Фахівці розпочали виконання стяжки. Але у зв'язку з пониженням температур, відповідно до технології виконання робіт, відстрочили цей процес. Також наразі виконується розкатка горизонтальних сантехнічних мереж. Зроблено з 4 по 10 поверх. Секція Б. Тут залите плите перекриття 10-го поверху. Виконується облаштування вертикальних елементів 11-го поверху. Кладка виконується на 2-му та 3-му поверхах. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях або звертайтесь у відділи продажів. Ми обов'язково дамо відповіді на ваші питання. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. З прийдешніми святами та до зустрічі!